Одна людина загинула, ще 16 травмовані. Такі наслідки чергових ударів ворога по Херсонщині. По півдню гатять авіабомбами та з артилерії. Минулої доби російські снаряди поцілили у передмістя. Там пошкоджені адмінбудівля, навчальний заклад, пошта, церква, аптеки та агропідприємство. В обласному центрі обстріляли парк та один з заводів. Під прицілом постійно і Береславський район. Сьогодні зранку росіяни атакували його з авіації. Місцеві кажуть, через безперервні обстріли змушені ледь не жити у підвалах. Це був третій прильот. Два було десь поряд. Кажуть, що кульпросвіт був і десь ще. А в нас у 6-й годині ми сиділи в коридорі і чекали. І тут повилітали вікна. Минулої доби ворог обстріляв 5 територій Харківської області. Під вогонь артилерії та авіації потрапили Куп'янський, Богодухівський, Харківський, Чугуївський та Ізюмський райони. По останньому гатив і вночі. Там дістала поранення 83-річна жінка. У громаді пошкоджені школи, дитсадок, приватні будинки та будівля центру зайнятості. Тим часом ЗСУ продовжують нищити окупантів вздовж всієї лінії фронту. Під Урожайним, що на Донеччині, наші бійці знищили 9 одиниць ворожої техніки та понад 50 російських піхотинців. Бронегрупу окупантів виявили наші аеророзвідники. На атаку росіяни не очікували, тому українська артилерія відпрацювала влучно. Сили оборони України захищаються на сході та півдні і наступають на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на відвойованих у ворога позиціях та безжально нищать росіян. Підрозділи ракетних військ нанесено ураження по 3 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та по 21 артилерійському засобі противника. Загалом ворог втратив 450 окупантів, 13 танків, 18 бойових броньованих машин, 47 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 41 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 1 крилату ракету, 30 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки. Немає успіхів РФ і на морі. Чорноморський флот втратив контроль в акваторії. Оперативне командування «Південь» повідомляє, кораблі та катери нині не наважуються запливати далі мису Тарханкут. Водночас поразки у Чорному морі окупанти намагаються компенсувати домінуванням у повітрі. Це єдиний спосіб зараз для них позначати своє панування. Вони продовжують системно бомбити напрямок острова Зміїний, там, де зосереджені морські транспортні шляхи, для того, щоб дискредитувати Україну як державу, морську державу, здатну забезпечувати силами оборони гуманітарний коридор для навігації морських суден. Та всупереч російській агресії з портів Одещини вийшло кілька суден із продовольством. Ще 2 прямують на завантаження. Вони доставлять українське збіжжя до країн Африки. Загалом за 2 місяці тимчасовим гуманітарним коридором, відкритим Україною, скористалися 12 кораблів. Катерина Нічок та Дмитро В'ятров. Новини 11 каналу.